Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Результати голосування та післявиборчі судові процеси на Дніпропетровщині. Сьогодні про це будемо говорити разом з координатором спостереження громадянської мережі «Опора за виборами» у Дніпропетровській області Вадимом Головченко. Вадиме, я вас вітаю у нашому прес-центрі. Ну, розкажіть, будь ласка, за результати місцевих виборів на Дніпропетровщині та про судові процеси. Доброго дня, дякую, Анна, за запрошення. І ми б хотіли підвести певні підсумки нашого спостереження з результатами вже роботи, те, що підвели територіальні виборчі комісії. Переважно це міські, обласна виборча комісія. Хоч у нас кампанія переважно була до дня голосування помірно активна, переважно вона почалася активність з 10 жовтня, а до цього була дуже повільна, практично не партії проявляли активність переважно в соціальних мережах, інтернету і тому подібне, прямих зустрічах майже уникали. То вже з моменту отримання фінансування територіальними виборчими комісіями всі зрозуміли, що вибори відбудуться, і почався активна фаза, збільшилась кількість наметів, особливо це в містах великих, які з абсолютною більшістю обирали голови міських голів, і вже почались більш активніше прямі зустрічі кандидатів в депутати або на посаду міського голову проявляти активність в прямих зустрічах з виборцями. Ми б хотіли б констатувати, що кампанія, слава Богу, сама при накалі пристрасті до завжди місцеві вибори останнім часом проявляють дуже великий накал пристрасті, то ця була помірно по накалу пристрасті. Але, як кажуть, все саме цікаве почалося після дня голосування, і ще навіть не всі територіальні виборчі комісії підвели підсумки і результати голосили відповідно місцевих виборів. Ще до вчора тривали судові процеси по декількох містах, і на сьогодні ми очікуємо, що все-таки сьогодні останнє місто – це місто Кривий Ріг, яке оголосить підсумки голосування за міського голову і міську раду, і відповідно оголосить дату повторного голосування, другий тур за міського голову. За попередніми даними, там жоден кандидат не набрав 50 плюс 1 голос відсотків. Ми б хотіли, що підвести підсумки, передусім у нас обралася обласна рада, 7 районних рад і 20 міських рад в області і 66 сільських та селищних. Відповідно, з 20 міських рад 5 у нас голів обиралося відповідно до закону з абсолютною більшістю. Це міста Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград і Нікополь. У двох із них міські голови обиралися в першому турі, це в Павлограді і в місті Кам'янську. В місті Кам'янську обраний Андрій Білоусов, який набрав понад 67%, в місті Павлограді Анатолій Вершина, який набрав понад 52% в першому турі. Міста Дніпро і Нікополь оголошено повторне голосування на 22 листопада. Відповідно, вийшли до другого туру в місті Дніпро Борис Філатов, який набрав 45,37 45% та Загід Краснов, який набрав 12,86%. В місто Кривий Ріг ми очікуємо сьогодні, буде оголошено повторне голосування. Там, скоріш всього, це нині діючий голова Юрій Вілкул та кандидат від партії «Слуги народу» Дмитро Шевчик будуть приймати участь у повторному голосуванні. Також місто Нікополь, у нас відбудуться вибори, оголошені на 22 листопада. Там найбільше два кандидати набрали, це Саюк Олександр 21,86 та Олійник Руслан 17,85%. Відповідно, з 20 міст ми маємо 16 голів уже обраних, по трьох буде повторне голосування, і по одному нас ще не визначено, хоча вже на сайті Центральної виборчої комісії є інформація, це місто Марганець, але тривали судові процеси, була розформована міська територіальна виборча комісія, і відповідно заново вона сформована, вже в меншій трішки кількості, не всі суб'єкти своєчасно подали відповідно кандидатур. І вона сформована Центральною виборчою комісією 7 листопада, вона до сьогодні, сьогодні лише повинна провести перше засідання, тобто вже знов затягується термін, порушуються законодавчі норми,
де ми фіксуємо як бездіяльність виборчої комісії, оскільки вона повинна не пізніше, як на другий день після формування, провести перше засідання, скласти склад відповідно присягу, а далі вже відповідно діяти там за отриману інформацію, яку там рішеннями суду, чи проводити повторний перерахунок, чи відповідно там підводити підсумки в залежності від рішень судів. Ми очікуємо, що все-таки сьогодні, завтра в місті Марганці буде оголошено, всі процедурні моменти завершаться, і буде оголошено вже хто новообраного міського голову. З 16 міст, які вже мають остаточно міських голів, 8 ми маємо новообраних міських голів. Це в місті Верховцево, П'ятихатки, Жовті Води, Верхньодніпровськ, Апостолове, Зеленодольськ, Прищепино і Новомосковськ. Це або там переважно новообрані або не приймали діючі голови, або програли новообраним. Найбільше це 5 самовисуванців, потім від партії пропозиції 3 переможці, це Вільногірської, Підгородній та Жовті Води, від блока Вілкула «Українська перспектива» 2 переможці, це місто Синельниково і Першотравенськ, від партії «Слуги народу» 2 це місто Покров і Перещепино, від партії «Бджола» 1 в місті Кам'янську, від партії «Наш край» 1 Верхньодніпровськ, від партії «Батьківщина» 1 в місті П'ятихатки і від «Сили людей» 1 в місті Зеленодольськ. Також до обласної ради в нас з 11 партій 7 подавали 5% бар'єр, і найближчим часом ми очікуємо, що обласна територіальна виборча комісія оголосить склад новообраної ради. Відповідно, «Слуга народу» набрали 25% партія, «Опозиційна платформа «За життя» 25%, пропозиція 14%, «Блок Вілкула» 13%, «Європейська солідарність» 10%, «Батьківщина» 6%, «Громадська сила» 7,5%. Відповідно, будуть пропорційно розподілені мандати. У місті Кам'янську найбільше набрала партія «Бджола» 38,12%, «Опозиційна платформа «За життя» 18,5%, «Слуга народу» майже 10%, «Європейська солідарність» 5%. До міста Нікополя подолали 8 партій, це найбільша кількість, 5% бар'єр, «За майбутнє» 21%, «Слуга народу» 21%, «Опозиційна платформа «За життя» 15%, «Європейська солідарність» 10%, «Батьківщина» 6%, «Громадська сила» майже 7%, «Блок Вілкула» 5% і «Пропозиція» майже 6%. Відповідно, до Нікопольської міської ради найбільша кількість зайшла політичних партій. І з тих, які приймали участь, це майже 100% всі, хто приймав, отримали мандати, прихильність виборців. Ми очікуємо все-таки, що деякі моменти неможливо там проаналізувати, підвести підсумки. Відповідно, наприклад, нас викликає певні моменти, де недопрацювання є в законодавстві з приводу передачі перших протоколів з ДВК під час міські або сільські, коли передають про підсумки голосування, не передбачається, що вони повинні передавати відповідно перші протоколи дільничих виборчих комісій до обласної ради. І в нас викликаються певні моменти, що, як кажуть, тут постає певне питання, наскільки ми можемо перевірити відповідність за ту чи іншу партію, чи за того чи іншого кандидата відповідної партії до прихильності виборців. Відповідно, з тої невеликої кількості виборчих дільниць, які ми моніторили, були присутні наші короткотермінові спостерігачі, ми будемо намагатися зараз перевірити, наскільки відповідні дані в протоколах відповідають, бо були певні моменти, коли намагалися по деяких самі сільські територіальні виборчі комісії або міські передати невідповідні дані в протоколах за підсумками голосування до обласної ради. Це, наприклад, у місті в сільська
Нікопольського району Покровська. Вона по 5 виборчих дільницях, там було неточність плюс 500 виборців у виборчих протоколах, які не приймали участь у голосуванні, і відповідно певні партії мали невідповідність по плюс прихильності виборців. Це виявили члени обласної територіальної виборчої комісії, відповідно було прийнято рішення про повторний підрахунок голосів, і під час повторного підрахунку виявилося певні невідповідності по даних виборчих дільницях. Я сподіваюся, що все-таки обласна виборча комісія звернеться, оскільки було фальшування, підробка виборчої документації, до правоохоронних органів для встановлення відповідних фактів. Ми, підводячи підсумки нашого спостереження, ну, не беручи там за увагу велику кількість там порушень, там недотримання політичними партіями, там моменту, наприклад, не там тираж не вказаний при виданні виборчої агітаційної продукції, розміщення не в встановлених місцях і так далі. Але є моменти, які є ознаковими для нас. Це, наприклад, дуже важливі. І в день голосування виявлено в Китайгородській сільській громаді з приводу, що не всі виборці могли отримати відповідну кількість виборчих бюлетнів, для це мається на увазі з голосування за вибори сільської ради. За помилки, відповідно, дільничої виборчої комісії, яка організувала голосування за місцем перебування, спочатку вони з помилкою роздавали понад встановлену кількість виборців, потім виявили, що в них не вистачає, і почали обмежувати. Відповідно, вони до обласної ради давали, до районної і за сільського голову, але за сільську раду вже передусім обмежили. Це дуже кричущий факт. Ми дане питання будемо намагатися контролювати хід розслідування, яке буде прийняті рішення передачі до суду. Відповідно, нас дуже цікавить в моменти розслідування збільшення кількості виборців, які фактично не проживають. Це малося на увазі в Зайцівській, Раївській, Синельниківського району, в Глівацькій, Криворізького району. Це в нас, ну, якби є ознаками і підозри, що деякі виборці або організатори зловживали відповідними законодавчими спрощеними нормами і не на користь дотримання відповідних норм, можливо, в яких-то інтересах порушення виборчого законодавства. Коротко підведу підсумки. Будь ласка, є запитання. Так, будь ласка, скажіть, мікрофон, якщо на вашу думку, чому явка виборців у першому турі була такою низькою і що на це вплинуло? І як ви вважаєте, якою буде явка виборців у другому турі? І чи буде він фінальним? Ну, взагалі, явка повинна була бути рекордною, бо зацікавленість місцевих виборів найбільша виборців і взагалі місцевих еліт. Але головним фактором це було передусім пандемія. Якщо беремо міста Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, це передусім були моменти з 10 до часу дня, де з'являлися черги на виборчих дільницях. І люди намагалися, виборці, коли бачили черги, вони намагалися краще пізніше, потім забували і не приходили. Це, передусім, один із головних факторів. Якби. Другий момент – це недовіра до місцевих еліт, я б теж би констатував. Але були в нас громади, де були аномальні явки, понад 60%, це Новолатівська, Криворізького району, де, ну, майже більше, ніж середня явка по області, в два рази. Будь ласка, ще запитання будуть? Немає. Дякую. Я б хотів би закликати, по-перше, і подякувати дільничим виборчим комісіям, що все-таки вони, особливо в великих містах, Дніпро, Кривий Ріг, там Кам'янське, де з районним поділом, їм приходилося окремо їхати, передавати протоколи до міської виборчої комісії з приводу виборів районної ради чи обласної ради, з приводу міської до районних в місті рад, і відповідно, що їм приходилося в дві різні точки їхати, відповідно, були черги, і вони, деякі комісії, не зуміли навіть в понеділок здатися, навіть вівторок, а деякі навіть здавалися в середу або в четвер. Це певні труднощі, і за те, що вони, ну, якби витримали, дуже їм велике дякую, респект.
це певні недоліки законодавчі, які необхідно, при такої низькій явці завчасно врегулювати, але головна проблема була це своєчасніше порахуватись комісії. Низький фаховий рівень членів комісії, вони допускали такі процедурні моменти, які потім їх повертали на уточнення чи на повторний перерахунок, що відповідно затягувався процес встановлення підсумків або результатів голосування. Ну, особливо хотів би подякувати працівникам поліції, бо на них найбільше було навантаження. Вони з моменту заступили на дільничі виборчі комісії отримання виборчих бюлетів і до моменту передачі їх відповідні міські або районні в місті ТВК. І це певне психологічне навантаження, оскільки ми знаємо, що в поліції теж є певна звичайна робота. І відповідно це тільки в місті Дніпро відволікалося одночасно близько 500 співробітників тільки на охорону відповідної виборчої документації на дільничих і територіальних виборчих комісіях. Що ж, ми вам вдячні за прес-конференцію. Сьогодні говорили про результати голосування, про те, як взагалі цей процес відбувався. Розповідав нам про це Вадим Головченко, координатор спостереження громадянської мережі «Опори за виборами» у Дніпропетровській області. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!